Як потрапити у Etsy Pick? Як зробити Etsy магазин видимим за допомогою роботи менеджерів Etsy? Мова про це. Вітаю вас, друзі, з вами Прохорівська Світлана. Як зробити так, щоб ваш лістинг обрали Etsy менеджери для того, щоб надіслати чи по соціальним мережам, чи виділити в своїх соціальних мережах на Etsy? Друзі, знайшла неймовірно цікаву і неймовірно важливу статтю від Etsy менеджерів. Ця робота мається команд і по соціальним мережам на Etsy, і по ось цьому вибірці, коли ми вписуємо наш ключовий запит, дивимося, натискаємо фільтри та бачимо результати вибору Etsy-менеджерів. Ще що цікаво, якщо подивитися по Halloween, то там десь зараз 6 мільйонів 700 тисяч. Etsy звідси з цього великого пула, ну, скажімо так, товарів контенту вибрала тільки 27 тисяч. Що потрібно зробити, щоб вас помітили, ваш лістинг? Друзі, давайте швиденько пройдемося по перекладу цієї статті. Просто послухайте, на що звертають увагу менеджери. Першим чином, на що звертає увагу менеджери, наприклад, кампанія подарунків враховує ціну, розмір, масштаб товару, відповідність одержувачам подарунків. Тобто, якщо ви продаєте товар, зверніть увагу ось на ці кружочки. Загалом, по багатьом видам товару в цих кружочках є ключові запити. А от знизу нижче, вони часто пишуть на Etsy, що подарунки для або просто для неї, для нього, для дітей. А інколи пишуть ключовий запит плюс для кого це? Дивіться, подарунки на Хеллоуін для жінок, подарунки на Хеллоуін подарунки для діток. Ось на це звертайте увагу. До чого я веду? Якщо ви робите спеціальні лістинги для пропрацювання святкової теми, то додавайте, для кого цей товар. І ще, не переборщіть, що маю на увазі. Інколи, навіть якщо ваш товар універсальним може бути, то ви напишете, що цей товар і для немовляти, і для чоловіків, то це буде неадекватним. І ці менеджери вас не оберуть. Майте на увазі, щоб це мало бути адекватним, навіть якщо у вас унікальний товар, то він має бути для когось одного, для якоїсь групи. І ось для цієї групи ви пропрацьовуєте тайтл, опис товару, теги для цього направлення, для цієї групи. Одночасно один товар не має бути для всіх. Ви так товар не продасте. А от різні лістинги по різним наборам тегів, навіть якщо це подарунок на Хеллоуін для жінок або для немовлят, то це будуть два різні лістинги. Ось що я маю на увазі. На це звертайте увагу. Так на це також звертають і увагу менеджери Etsy. А що шукає команда Etsy? Вона шукає магазини з яскравим брендом, чудовим обслуговуванням клієнтів і привабливою лінійкою продуктів, пояснює менеджер. Що їм важливо? Якість. Товар надходить з магазину, який може бути добре оцінений покупцями. Це всі добре знають, це старселер. Якщо у вас є, то вам це буде плюс. Надійність. Чудова взаємодія з клієнтами, своєчасна доставка, вирішення проблем. Стиль. Ось вони що звертають увагу. Вишукана фотографія та презентація. Ось тут начебто мало написано, але неймовірно важливо. Ще в травні керівники Etsy SEO відділів по Google та по Etsy SEO підкреслювали, що дуже багато людей зараз на Etsy, але статистику не розкрили, купують товар тільки по фотографії. Тобто перша фотографія та перше відео у вас має продавати ваш товар, вашу продукцію. І я ще б рекомендувала, хоча Etsy не рекомендує останнім часом робити на фотографіях, ну, якісь там надписи чи ще що. Якщо ми візьмемо з вами, ми ще подивимося і візьмемо новорічну продукцію, новорічний вибір, то там дуже часто що і є надписи. Безкоштовна доставка, там ще якісь, ну, скажімо так, переваги. Ось дивіться, ось тут надпис є. І при цьому я включаю, іде першим відео. Так, цікаво. І спідтягується першим відео. Теж надписи є. Так що звертайте на це увагу, щоб вашим клієнтам було зрозуміло ваші переваги. А заборони на надписи на фотографіях Etsy немає. Рекомендації – це одне. А те, що якщо у вас є якась перевага і вона посилить ось цю клікабельність ваших клієнтів на ваш лістинг, то на це треба звернути увагу та попрацювати. Що ще шукає
інший менеджер. Кеті шукає чудову історію. Вона завжди шукає переконливі історії, які відображають багату різноманітність власників магазинів Etsy та їхній досвід продажу різноманітних товарів з усього світу. Тобто цікаві будь-які магазини з будь-якої країни. Але зверніть увагу, рекомендую вам відпрацьовувати ці історії. І ще в цій статті про це менеджери Etsy пишуть, як на головній сторінці історія вашого Etsy-магазину, та і в створенні товару. Зробіть свій Etsy-магазин легкий для пошуку. Ось тут потрібно пропрацювати тайтл, теги, опис товару. Те, що я казала насамперед, спочатку відео. Зосередьтесь на фотографіях в магазині. Зверніть увагу, ще раз підкреслюю, фотографії перші неймовірно важливі. Відео, наявність його неймовірно важлива, тому що більшість людей, які передивляються відео на Etsy, їм підтягується і відкривається першим не фото, а відео. І людина бачить першим відео. Зверніть на це увагу. Розвивайте свій бренд в Etsy-магазині. Etsy-менеджери хочуть бачити чудово оформлений бренд. Красивий магазин їх цікавить більше. І повністю оформлений. Доставка без проблем з Etsy-магазину. Тут все зрозуміло. Розкажіть історію в Etsy-магазині. Дуже важливо, менеджер, окремо менеджер, який шукає цікаві історії, хоче бачити в About фотографії робочих місць людей. Ось що я дуже часто наголошую в своїх Etsy-консультаціях. Ніколи не потрібно виставляти в About готові ваші товари. Покажіть напівготові з вашими руками, як ви працюєте за станком, інструментами. Ось ці процеси. Це вже пояснюють навіть Etsy-менеджери. Зверніть на це увагу. Тобто фотографії робочих місць, інструменти, процеси. Також вони хочуть прочитати перед історії того, як людина знайшла цей простір, навчилася ось цим навичкам. Все має бути цікаво. Слідуючий пункт. Будьте прозорими в Etsy-магазині. Якщо хтось з вами працює, якщо ви використовуєте інші, так, там є галочка окремо, якщо у вас є, ви працюєте з іншими компаніями, брендами, відмічайте, указуйте своїх працівників. Ще що важливо, продавайте чудові продукти в Etsy-магазині. Ще що підкреслюють менеджери уже з цієї сторони. Дивіться, в травні я в попередніх відео підкреслювала, як керівники Etsy SEO наголошували, що чим більше лістингів, чим більше продуктів ви додасте в магазин, тим більше шансів, що вас знайдуть. І тут уже менеджери, з маркетингового напрямку, з контент-напрямку, це саме ще раз підкреслюють. Тобто Etsy нас підводить до того, що вони хочуть бачити великі магазини з великою кількістю, з великим асортиментом товару. Що нам ще з вами не розкриває те, яка статистика є у тих магазинах, я думаю, Etsy 100% має, що магазини з більшим асортиментом товару більше товарів і продають. Ось чому ось такі ми зараз бачимо з вами рекомендації. Так, модель досконалості в Etsy-магазині. Якщо у вас є зірковий продавець, старселер ви отримали, то це ваш плюс для просування. Бонусні поради від команди соціальних мереж на Etsy. Тримайте свої облікові записи в соціальних мережах активними. Вони дуже сумують, коли відкривають ваші соціальні мережі, а там за останній рік, майбутнє, нічого не велося. Таким контентом вони, мабуть, ділитися з такими соціальними мережами не будуть. Публікуйте різноманітний міст. Менеджери Etsy ще більше хочуть фотографій, ще більше цікавинки, ще більше того, щоб ви освітлювали, як ви працюєте над вашим товаром. Використовуйте хештеги. Обов'язково використовуйте хештег Etsy, щоб Etsy-менеджери вас знайшли. Посилання в біо має бути на ваш Etsy-магазин, а не на інший. І залучення. Так, соціальна команда любить показувати продавців, які також активні у великій спільноті. По соціальним мережам висновок. Чого слід уникати? Що рекомендують уникати Etsy-менеджери? Вони рекомендують уникати відсутності оригінальності. Вони рекомендують уникати відсутності інформації. Чи є якісь елементи вашого магазину незавершеними? Друзі, я завжди наголошую це в багатьох своїх відео і на консультаціях. Відкрили тільки Etsy-магазин. В цей же день, максимум на слідуючий день, заповніть головну сторінку Etsy-магазина повністю. Вам потрібно
пройтися по всім ячейкам, по всім галочкам, функціям, все-все-все, що вам пропонує Etsy, там абсолютно потрібно заповнити. Тобто до відкриття Etsy-магазину готуйтеся так, щоб ваші тексти, банери і ось все наповнення першої сторінки було готовим. А ви відкрили Etsy-магазин і потім дуже швидко це все додали, швиденько-швиденько. І що не можна робити на Etsy, це порушувати політики. Є різноманітні політики Etsy на будь-яку тему, потрібно з ними ознайомитися і виконувати. Якщо порушуєте, то, звичайно, це ваш мінус і можуть деактувати або лістинг, або навіть магазин. А що, який висновок дають Etsy-менеджери? Хоча неможливо представити, виділити всі дивовижні продукти на Etsy, адміністратори завжди шукають нові магазини та товари. Дотримуйтесь наведених вище порад, щоб привернути більше уваги до вашого Etsy-магазину. Друзі, ось такі рекомендації. Як висновок, ще раз звертаємо увагу, що нам важливо сказали Etsy-менеджери, що вони хочуть бачити. Вони хочуть бачити, як маркетологи, чудовий фото та відеоконтент. Тобто, щоб ваше фото було унікальним, відео, що я вам рекомендую, щоб було унікальним, щоб у вас була обов'язкова історія до товару, до вашого Etsy-магазину, і щоб ви виконували всі правила Etsy, швидко доставляли, було недорого. Тобто, рекомендацій від Etsy Marketplace дуже багато. І ще одна ось така, вона проходить начебто повз, але вона неймовірно важлива. Чим більше ваших товарів в Etsy-магазині, тим більше ви продавцем, все, тим більше будуть показуватись та сам просуватись Etsy-магазин буде у вас на маркетплейсі. Тобто кількість товару, це ж все-таки маркетплейс, має бути за, ну, скажімо так, досвідом менеджерів Etsy найбільш великою, наскільки ви зможете це зробити. Друзі, якщо вам буде цікаво, прочитайте повністю ось цей переклад статті. Вона дуже, на мій погляд, важлива та цікава. Якщо у вас є запитання, напишіть ці запитання під відео. Якщо вам потрібна допомога, заходьте до мого Etsy-магазину How to Sell Crafts. Є книги «92 помилки української», «92 помилки російської», якщо ви ще не читаєте українською. Та можна самому пройтися, це такий швидкий аудит по вашому Etsy-магазину, що потрібно зробити, щоб виправити максимум помилок в Etsy-магазину, заповнити. Тому що більше наших продавців навіть не підозрюють, що це якась помилка може до чогось призвести. А так, як ви бачите рекомендації Etsy продавців в тому, що вірніше, не Etsy продавців, Etsy менеджерів, наскільки зараз повисилися ось ці, ну скажімо так, запити до продавців на Etsy, наскільки піднімає Etsy Marketplace планку і що вони хочуть бачити в Etsy-магазині, починаючи від неймовірно чудових фотографій, бренду, повної заповненості Etsy-магазину, повної заповненості соціальних мереж, активної роботи з нею і багато-багато фото та відеоконтенту в соціальних мережах, щоб менеджери Etsy могли обрати ідеальний варіант і поширювати його і в соціальних мережах, і в своїх розсилках, і при виборі на Etsy ось тут. Так що звертайте, неймовірно звертайте вашу увагу на те, яке перше фото ви ставите, наскільки воно цікаво, наскільки воно виділяється ось в цьому потоці конкурентів. Друзі, з вами була Прохорівська Світлана. Якщо у вас є запитання, напишіть, будь ласка, під відео, що ви думаєте щодо цих рекомендацій. І бажаю вам удачі та успіху на Etsy та на інших маркетплейсах. Всього вам найкращого! Слава Україні!